Ми вітаємо нашу ранкову гостю. У нас в гостях Ольга Калиновська, радіоведуча Українського радіо Буковина. Ольга, добрий ранок. Доброго ранку, Буковина. Доброго дня, Наталко і Павле. Так. Як справи? Справи чудово. Чудовий осінній ранок. Холодає, зимно, але... Тебе не будемо питати, як ти розпочинаєш свій день? Розпочинаю свій день з пробіжки. А серйозно? Я займаюся спортом. Так, щоденно. Я бігаю взимку, і влітку, і восени. Я думала, що відповідь буде ефір. Ну так, дивлячись коли, і різні обставини бувають, але зазвичай намагаюся дотримуватись спортивного режиму. Це спорт, і аби тримати себе в тонусі. Як ти бігаєш в холод? Бігаю. Ви знаєте, воно от гріє. Так здається, що холодно насправді, але якщо ти входиш в цей режим, то ти вже не звертаєш увагу, головне це правильне дихання і дотримуватись деяких правил, і тоді все буде клас. Файно. Так, отож, головна тема нашої розмови – це те, що у п'ятницю в Україні відзначається День української мови та писемності. І ти вирішила взятися за організування такої ідеї, втілення в життя – це радіодиктант. Так? Так, це друга наша ініціатива. Це не тільки я, це наша команда UA Буковина і, власне, Українське радіо Буковина, як частинка цієї команди. Вдруге, ми робимо таку акцію у нас, на філії. Минулорічна акція відбулася дуже круто. Я скажу, не дуже люблю вживати таких слів, але це справді було круто. Ми писали диктант у нашій студії на радіо, на головній 91. Долучилися до нас минулого року колеги з румунської редакції, це волонтери, бійці, їхні родини, це активісти, літературознавці, тобто нас було багатенько, так. Круто. В чому полягає суть радіодиктанту? Суть радіодиктанту. Об 11 годині на Хрещатику 26, це наша центральна дирекція Українського радіо, є стартує вступна частина, тобто ведучі і організатори розповідають про диктант, про акцію. А власне об 11:30 стартує саме написання диктанту. Тобто всі, хто мають доступ чути наше радіо, можуть взяти звичайний аркуш паперу та ручку і писати диктант там. 11 листопада диктант оприлюднюється на сайті Українського радіо, тобто кожен, хто долучився до акції, власне, написав диктант 9 листопада, має змогу перевірити свої помилки, так? Яким чином? Ну, вже буде диктант, так? Буде це офіційно? Так, так, 11 листопада, так, ти собі дивишся. Клас. Власне, якщо ти написав диктант, власне, це, ну, така пропозиція до кожного. Я зараз розповім, як буде в цьому році відбуватися ця акція наша. 9 листопада. 9-го, я знаю, 10-го дедлайн, кожен, хто брав участь у диктанті, хто писав його, може надіслати його на адресу Хрещатик 26, Київ-1, або на спеціальний мейл Українського радіо. Вся інформація буде на нашій офіційній сторінці Українське радіо Буковина, у мережі Facebook. Тобто кожен може, ну, тобто, туди надіслати і таким чином очікувати результатів. Ти в минулому році також писала, чи це все лише контролювала цей процес? Я займалася організацією, писали мої колеги, радійники, і, власне, із телебачення також колеги. Так, ми писали, я знаю, що усього в Україні минулого року надіслали, взагалі писали 28 999 диктантів, з них 123 не зробило жодної помилки. Ну, на жаль, це не дуже велика цифра. Але... Будемо сподіватися, що в цьому році долучаться більше людей, і помилок буде значно менше, і більше буде переможців. Це дуже класна штука. Як підбираються тексти для диктанта? Тексти підбирають у Києві, спеціально замовляють у... Ну, тобто є людина, яка сьогодні, власне, об 11 годині у Києві відбудеться прес-конференція загальна щодо організації радіодиктанту у столиці, загалом локації по Україні. Хто долучається і, власне, уже звідти буде повна інформація. Ага, тобто сьогодні будуть визначатися. Так, але, власне, сам диктант відомий аж 9 листопада. Тобто вони тримають таку інтригу. Ось так. Не відкривають карти. Щоб не сталося зливу інформації. Так. А взагалі в школі ти любила диктанти? Так.
Я, власне, за освітою, я філолог української мови літератури, тому... Тому в тебе не було вибору? Я поступила так, власне, на філологічний, через те, що я любила українську мову літературу, якось так склалося в житті, що... Я провчилася там, і насправді дуже великий досвід. Дякую, власне, всім викладачам, ну і вчителям української мови, хто провів цю любов так, до мови, літератури, взагалі, до саме такого свого. Це, власне, і від родини десь найперше йде. Оля Філолог, скажи мені, будь ласка, з українських письменників і поетів, хто тобі найбільше подобається, хто найбільше імпонує? Ну, поет, власне, це і є письменник, поетів і прозаїків. Так, що так? Перепрошую. Поетів. Ну, я не дуже люблю такі слова, от найулюбленіше, чи кого ти там найбільше любиш. Я люблю всіх, насправді, хто пише українською, власне, класиків української літератури. Ну, так як я театрал і актор, напевно, для мене це Марко Кропивницький, Михайло Старицький, це корифеї українського театру, а ті, хто започатковував його, вони прості для України свого часу часи. А з поетів, ну, звісно, це Ліна Костенко, це навіть так не обговорюється десь так для нас, так? Дуже люблю Юрія Іздрика. Популярно зараз його. Так, Максима Руїцького люблю теж. Ну, багато я не можу однозначно якось визначити когось одного, їх багато. А сама в дитинстві не мріяла писати? Я пишу. Я пишу, звичайно, дуже багато років, з 14 років. Готуюсь до видання збірки. Клас! Так, дай Боже, наступного року, аби все вдалося, склалося, як карти ляжуть, як зірки складуться, я думаю, що все вийде. Бо я пишу двома мовами просто, тому українською і лемківським говором, тому це трошки важко, і це словник спеціальний я готую. Ми багато чого не знаємо про наших колег. Так, скажи. Що ти ще від нас приховуєш? Ой, не знаю, всі знають загалом, так багато людей знають в Чернівцях. Зокрема, в мене на батьківщині у Франківську, от що ще приховую, я нічого не приховую. Все у соціальній мережі Facebook, на моїх сторінках у соціальних мережах це є. Заходьте. Скільки творів буде складатися твоя збірка? Це буде поетична збірка, власне, вона матиме назву... Віршів. Віршів, так. Єдина Круковини, це збірка, присвячена моєму лемківському корінню. Скільки віршів, ще не знаю. Теж. Ти також тримаєш інтригу. Не менше 100, це точно. Олю, ми говоримо про мову і писемність, і, власне, виникає запитання, ось твої поради, як людині покращити свою українську мову? На що потрібно звертати увагу? Ось якраз тут дуже багато питань до соціальних мереж, які десь забирають час, це читання. Звичайно, найперше це книжка. Я це кажу як і філолог, як і просто читач, як людина, яка любить книгу. Читати, багато читати українською, себе стимулювати якось, я не знаю, спілкуватися, їздити на різні цікаві заходи, фестивалі. То більше спілкуватися. А якщо говорити про писемність, наприклад, покращити граматику, тому що от зараз я спостерігаю тенденцію, коли в соцмережах так люди пишуть дописи і допускають жахливо багато помилок. Елементарні помилки, так. Як можна покращити граматику? Ну, власне, чи треба йти для цього до репетитора, чи можна якось самостійно? Так, щоб входити в список тих людей, котрі не допустили жодної помилки під час диктанту. Це таке прагнення до ідеалу, звісно, прагнуть всі. Ну, до прикладу, як зробити це, в якому віці? До прикладу, в нашому віці, так, якщо ми говоримо десь про цей. Ну, тут, напевно, варто розрізняти те, що найперше, це якісь технічні помилки, такі огріхи, коли ми поспішаємо так швидко, ми там намагаємось в месенджері щось писати дуже швидко, ми десь пропускаємо, я десь пропускаю теж. Я думаю, наприклад, коли пишуть, будь ласка, через дефіс або будь-який чи будь-яка без. Це, власне, залежить багато і від школи, власне, як вчителі привили, тобто, як і рівень підготовки дитини від там, початкової школи і, власне, від там, 5 класу і до 11-го. Це все від школи залежить, найперше, від вчителів української мови і літератури. Ми сьогодні з Наталкою на випередки задаємо питання. Давай, Наталочка. Ти би хотіла викладати українську мову, навчати дітей? Або студентів. Останнім часом, останні 2 роки чогось мені такі питання задають багато людей, а я не знаю. Може це доля? Знаєте, якось, на жаль, я думаю, що ні.
От я собі зараз так чесно і щиро зізнаюсь, я не знаю. Хіба би щось дуже радикально змінилося в моєму житті, якось ці всі багато, вже 6-й рік, це журналістика, це моє життя, якось воно так десь уже під шкірою. І ну, от можливо викладати журналістику в університеті. Ну, журналістика і філологія – це трішки різні так, речі, насправді. Звичайно. Ну, дивлячись, як складеться життя. Якщо вже буде вкрай туго з роботою, Бог позитивно, так, так. Позитивне налаштування зранку, наше все. Моя черга задавати запитання. Окей. Так. Повертаючись до радіодиктантів. На твою думку, наскільки часто їх потрібно робити і як зробити їх більш популярними? Ну, власне, радіодиктант національної єдності, це вже 18-й в цьому році, це не просто, ну, тобто CV пишеш, там записуєш за ведучим, так? Це масштаб, це флешмоб, масштабний флешмоб національної єдності по всій Україні. Це такий один раз, так, ми кажемо, як ви кажете, чи багато разів, так? Це один раз, який десь показує якусь таку єдність, тобто всі сіли, написали, це дуже цікаво насправді. Можна, звичайно, робити це і частіше, але це так само, треба збирати людей, десь організовувати це в кожному регіоні, в Києві там по одному, а ми організовуємо в регіонах, це зовсім інше. Mm-hmm. Тим паче у людей своя робота, а це 11:30, це робочий час, і не всім, звісно, зручно. Я не знаю, скільки в цьому році долучиться людей, але ми плануємо в цьому році спільно з Чернівецьким національним університетом імені Юрія Федьковича організувати таку акцію у Чернівцях. Вона буде відбуватися у читальному залі наукової бібліотеки. Власне, хто буде вже учасниками, ми знаємо, це представники з університету, можливо, студенти кафедри журналістики, інших факультетів, це також бійці, волонтери, вони минулого року були з нами, і в цьому році також. Всі активісти, будь-хто, хто захоче долучитися, заходьте на сторінку Українського радіо Буковини у Фейсбук, слідкуйте за нашими новинами упродовж тижня щодо акції, там вся буде інформація. І, власне, на кожного учасника чекають маленькі сюрпризи. Ой, і знову заінтригувала. Знову інтрига, так. Цікаво. Олю, і твої побажання коротенькі всім нашим телеглядачам на початку робочого тижня. На початку робочого тижня вірте в себе. Понеділок – це дуже класний день, насправді. Особисто для мене вівторок – це чомусь дуже складний день. Ну, як от почнеш так, якусь справу чи день, так і завершиться десь тиждень, тому починайте день і тиждень з чудових емоцій. З позитиву несіть світло і радість друзям, оточуючим, з тим колегам, з ким ви працюєте, і все у нас буде добре. Дякуємо клас. Тобі дуже за цей позитив зранку. Бажаємо, щоб в тебе все вдалося. Багато-багато посмішок навколо бажаємо.